Вираз «собаче життя» знайомий всім, але не для всіх він має погане значення. Бо якщо ти собака-селебріті, то подорожуєш в бізнес-класі літака, ходиш в спа за 45 тисяч доларів і навіть ведеш бізнес вартістю 30 мільйонів баксів. Песики американської телеведучої Опрі Уінфрі, наприклад, мають свій власний трастовий фонд на саме таку суму. Українські собаки і котики, до речі, теж не пасуть задніх. Нашийник з діамантами та дизайнерський одяг – це лише частина солодкого життя улюбленців української еліти. І зараз ми просто шокуємо вас порівнянням їхнього собачого життя із вашим. Життя собаче? Тільки не у них. Зйомку у серіалах, модні покази, салони краси та ексклюзивні речі. Наша услуга так є, якби... такою дуже преміум. Любов заможних українців до тварин вже спричинила розвиток цілої індустрії. Гроші досліджують нові тренди, які вас здивують. І таким образом клієнт зможе увіковічити свою любов к существу. Нова мода – день народження у вашого песика. Кульки, фотограф і як без нього – торт. Все це для улюбленця. Ми ділимо очень крутые праздники для собак, всякие вкусные тортики из мяса, всякие печенюшки и пироженки. Свято влетить господарям у 3,5 тисячі гривень. Це за годину. На выходе у вас получается очень крутая фотосессия на память. Вся возможная атрибутика праздника. Мы приезжаем с шариками, с колпачками, с вкусняшками, с подарками. Тортик незвичайний, м'ясний. Куряча грудка, індичка, яловичина. У малої слина, а у господаря – мінус 3,5 тисячі. Але це модно, а отже попит тільки зростатиме. Це найменший тортик. Весить він 300-400 грам, стоїть 250 гривень. Все, як у людей. Від бажаючих немає відбою. Кожен день у якоїсь собаки день рождення. Модель та телеведуча Яна щороку влаштовує день народження для своєї улюблениці Добі. За день до цього куча примірок, тому що ми їздимо по магазинам, вибираємо або нове плаття, або ігрушки. Ну, їй дарять цвіти. Ми купуємо торт. Ввечері у нас зайнято, тому що ми празднуємо день рождення її. Прийшли на день народження собачки без подарунку – неподобство. Цього року модно дарувати коштовні нашийники. Дійсно, не будеш іменинниця щодня ходити в одному. Тема набирає популярність. Нашийник з діамантами, біле рожеве золото та дорогоцінне каміння. Це були підв'язки з породами собак в розовому жовтому золоті з дорогоцінними каміннями. Якихось 500 доларів і дорожче. Якщо робити в золоті щось найменьке – від 500 доларів, якщо починати там камні 800 доларів. Індустрія послуг для домашніх тварин в Україні шалено росте. Модна тенденція сезону 2018 – залишати улюбленців з собою, навіть після смерті. Можна створити скелет із вже умершого животного, абсолютно це буде стерильно. Повністю всі косточки беленькі будуть, все буде гладко. Скелет декорується дорогоцінними металами та камінням. Брилянти і будь-які дорогоцінні камні. І таким образом клієнт зможе увіковічити свою любов к существу. Пропозиція коштує 15 тисяч доларів. Скелет буде смонтірован, собран на нікаєм. Світ собачої моди щороку оновлює асортимент. Цього літа популярні фрак з бутоньєркою, яскраві дощовики та навіть купальники для собак. Например, в этом сезоне вот было модно дождевики, пуховики, все серебристые, золотистые, да? Вот такие вот бомберы у нас есть очень крутые. Крутий бомбер обійдеться у 600 гривень. Вот девушка заказала нам купальник. Ніякого мас-маркету. Все під замовлення ексклюзивно. Це головні вимоги власників. Новий гардероб щосезону. Яна та її улюблениця Добі вибагливі у підборі одягу. На вулицю кожен день у новому наряді. На вулицю, звісно, стараємося міняти нове плаття кожен раз, щоб не заповнили в одному тому ж. Найексклюзивніша річ гардеробу. Це от наша гордість. Це для Добі зробили виключення, звісний дизайнер. Нам зробили, звісно, немножко скидку, ну, 100 з чимось доларів.
Ще один хід собачого сезону весна-літо – одяг шовку. Платья в більшості випадків ексклюзивне, тому що ткані ми беремо тільки в бутиках. Це шовк. Заможні клієнти в захваті. Себестоимость каждой одежды стоит достаточно дорого. Одно изделие стоит порядка 1500 гривен, сделать его просто. Фэшн-песики. Украина очень развита на тему того, чтобы произвести впечатление. По поводу спа-процедур, это то же самое отношение хозяина к своему питомцу, точно так же, как купить ему дорогой, например, вкусный корм. У деяких собак навіть є власна кар'єра. Ольга Сумська серйозно займається просуванням своєї улюблениці. Джесіка вже зірка телебачення. Вона знімається в кіно, вона виступає на концертах, нещодавно знялася в 95-му кварталі. Навіть приносить у сім'ю гроші. Вона сама собі заробляє на хліб. Суму нам скажете, пожалуйста? 2000 гривень. Оновлення гардеробу у Джесіки відбувається регулярно. Костюмчики є, в нас їх дуже багато, хіба що я на двір їх не одягаю. Прожитковий мінімум четвероногих киян складає від 5 до 15 тисяч гривень на місяць. Поки їх менш фартові побратими вештуються вулицями в пошуках їжі, люксових песиків везуть на масаж морди. Коротше, все як у людей.